тіні вашого однофамільця, я би сказав, опинилося. Як це сталося? Ви завжди такий яскравий політик. Я думаю, що це піар-хід нинішньої влади. Вони хочуть копіювати Ляшка. Тільки вони забули просту істину, що будь-яка підробка гірша китайської. Так що Ляшка неможливо копіювати. Ну, принаймні, прізвище... В Україні може бути багато Ляшків, але Олег Ляшко один. Справжній Ляшко тільки один. Ні, я думаю, що всі інші Ляшки теж з повагою. Добре, дякую. Що ж, давайте почнемо з такої теми. Міністр фінансів Сергій Марченко заявив, що з наступного року мінімальна зарплатня зросте із 6 до 7700 гривень. Втім, в міністерстві повідомили, що очільник відомства помилився і мав на увазі 2024 рік. Поки українці чекають на обіцяне підвищення, ціни на харчі йдуть вгору. Приміром, тільки за останній місяць курятина здорожчала на третину, а вартість сала і ковбаси піднялася на 10%. Якщо ж брати статистику за рік, то найбільше зросли в ціні олія і цукор на 80 і 70% відповідно. Борошно здорожчало на чверть, хліб приблизно на 15%. Очікується і стрибок тарифів на комунальні послуги. Вже цієї осені по всій Україні зросте вартість опалення, гарячої води орієнтовно на 30-40%. Здорожчає також і електрика. Її вартість буде залежати від обсягів споживання та регіону. Пане Олеже, давайте з цієї, власне, інформації і почнемо. 2024, значить, рік. Помилилося в цифрах. Що ви думаєте, в принципі, чи це зростання потрібне, чи воно, я маю на увазі, підвищення мінімальної зарплатні, чи воно компенсує зростання цін, і з чим, власне, воно пов'язане? Підвищення зарплати однозначно треба, тому що коли багато людей отримують копійчані зарплати, як вони можуть щось купити чи за що заплатити? І коли мені розказують, що 5 тисяч гривень, 3 тисячі гривень – це велика зарплата, поживіть на цю зарплату ті, хто розказує. Це розказують депутати, в яких по 50 тисяч гривень зарплата, по 50 тисяч доларів кожен місяць взяток отримують в конвертах. І вони нам розказують, що 5 тисяч гривень людина може прожити. А от цікаве питання. От що краще? Зробити якось так, що вони не брали взятки, але підняти, наприклад, замін зарплату може до 100 тисяч? Чи... Їм скільки не піднімай зарплату, вони все одно будуть брати взятки. Тому що порочна виборча система, політична система. Коли вони йдуть на вибори, по мажоритарці тратять гроші, роздають по 500, по 1000 гривень, підкуповують. Потім же вони ж повинні ці бабки відбити назад. Тому тут питання не в зарплаті. Тут руки треба відрубувати, коли беруть взятки, і все. І причому з оцими відрубаними руками нехай кнопки в залі нажимають, якщо зможуть. І я думаю, що це буде чудовий приклад для всіх інших, що не треба брати взяток. Тому що коли вони розказують, що в нас мала зарплата, тому підніміть зарплату, ми будемо жити чесно. Вони отримують мільйонні зарплати. Вони що, чесно живуть? Ні. Вони отримують мільйонні зарплати і мільйонні беруть хабарі. Тому тут питання не в маленьких зарплатах, а питання у тому, що вони повинні відповідати. Це найбільш корумпований парламент в історії країни. От що я вам скажу. Весь світ знає, що вони беруть в конвертах кожен місяць зарплати. Весь світ знає, що десятки мільйонів доларів тратять на ці хабарі. Де вони їх беруть? Хто їм платить? Що вони взамін дають за те, що їм десятки мільйонів доларів приносять хабарів? Тому цей парламент повинен піти на перевибори. Ви починали програму з того, що ростуть ціни. Вони й далі будуть рости, тому що вони хочуть підняти податки для сільгоспвиробників, на будівництво, маса-маса інших податків. Хто за це заплатить? Ми з вами. Із кишень мільйони українців будуть витягувати останні гроші і платити. У нас досить великий дефіцит бюджету. І, в принципі, якщо б не подарунок МВФ, а це справді схоже на подарунок, тобто МВФ просто розподіляє зараз гроші, надруковану грошову масу для боротьби з наслідками пандемії, між країнами, які є членами, учасниками програм МВФ. І, відповідно, Україна отримує свою долю майже 3 мільярди без жодних взагалі зобов'язань. Це просто подарунок. І ці гроші, вони, чи це добре, що Україна їх отримує, чи є ризик, що просто це означатиме, що ніхто не буде нічого робити, ніяких реформ? Ми ж просто отримали гроші, можна дожити. Я думаю, що взагалі реформи треба робити не для того, щоб отримати чергову подачку від когось, а реформи треба робити для людей, щоб люди краще жили. Тепер щодо грошей МВФ. Да, я абсолютно впевнений, що є величезна загроза, що ці гроші просто направлять на велике будівництво, звідки вкрадуть половину.
на всякі там програми, щоб показати, які вони добрі. А в нас потім в наступному році величезні боргові зобов'язання. Тому я вважаю, що ці гроші повинні піти виключно на те, щоб зменшити борговий тиск на країну. Сьогодні ні одна влада за 30 років не набирала стільки грошей, як нинішня влада. Навіть при Януковичу, коли Азаров набрав 18 мільярдів доларів, ці вже переплюнули. Тобто вони набрали десятки мільярдів доларів. Хто буде розраховуватися? Хто вертатиме ці гроші? Вони про це не думають з однієї причини, тому що половина цих грошей, які набирають, їх розкрадають. Ну, насправді, до кінця року Україна має сплатити майже 1 мільярд доларів боргових. А що таке 1 мільярд доларів для України? Давайте не принижувати себе. Це величезна наша країна. Давайте, якщо ми хочемо, щоб у світі нас поважали, у першу чергу треба самим себе поважати. Ми величезна нація з тисячолітньої історії. Ми найбільша країна в Європі. Але ми дозволяємо себе дурити, обкрадати, принижувати і продавати. Так от треба почати себе цінити раз. Мільярд доларів для України – це взагалі ніщо. Якщо вести правильну політику, припинити торгувати сировиною, відновлювати виробництво і маса-маса інших відомих всьому світу рецептів. Не треба вигадувати велосипеда. А ми вважаємо, що нам мільярд доларів треба заплатити і вже катастрофа. Катастрофа, тому що за копійки продаємо своє майбутнє, свої ресурси, свою сировину і все інше. Ну, мільярд доларів – це цього року. Наступно, я так розумію, що буде вже цифра більше, тому що от буквально днями я бачив, що ОВДП ще випустили позичка, власне, фактично, та позичили ще на 7 з чимось, здається, мільярдів. 7,5 мільярдів. 7,5 мільярдів гривень. Останній аукціон, який відбувся 2 дні тому. І таких аукціонів Мінфін проводить 2 рази на тиждень. І щотижня по 10-15 мільярдів гривень позичають. Але не тільки гривень, а й доларів. Але треба розуміти, що масштаби внутрішнього ринку не безрозмірні. В бюджеті цього року закладено майже 700 мільярдів гривень внутрішніх запозичень. Де їх узяти? Я для мене, знаєте, таким сигнальним моментом, в принципі, здоров'я економіки є ринок нерухомості. Поговоріть просто, хто знає, що відбувається на ринку нерухомості. Він стоїть, ціни ростуть. Це насправді дуже погано. І це означає, що ми, з одного боку, залиті зараз грошима, тому що є попит на пшеницю, на аграрну промисловості продукцію. У нас є багато кредитів, ми їх набираємо. Але в нас є величезна проблема з економікою, вона не росте, ВВП не росте, власне, за рахунок інвестицій. Наш найнижчий, насправді, надходження прямих інвестицій за, я не знаю, вже скільки часу. Ну, насправді, в нас немає ніяких надходжень, інвестицій навпаки тікають з України. За останній рік з України вивели майже 50 мільярдів доларів. Це катастрофа. Я читаю думки експертів, вони кажуть, що звідси інвестори біжать, як чорт від ладана. Тому що корупції стало більше, адміністративного втручання ручного стало більше, беззаконня стало більше, і все це в підсумку порушує права громадян. Тепер щодо ринку нерухомості. Я з вами не згоден, що він стоїть. Навпаки, єдиний ринок, який сьогодні в Україні розвивається. Тому що насправді українцям немає куди інвестувати. Будівництво – це єдине, куди люди ще можуть вкласти гроші, розраховуючи, що зароблять щось. Що робить влада? Замість того, щоб підтримати людей, їхні інвестиції, вони хочуть ввести нові податки. ПДВ – 20% на купівлю-продаж квартир і 18% податок, коли ти продаєш квартиру. Тобто, що робить влада? Замість того, щоб створювати умови для розвитку економіки, ці дебіли сидять і дивляться, ага, де ще щось є живе, куди люди інвестують, і там, де інвестують, давай ми там пограбуємо. До чого це приведе? До тіньових схем, до заниження вартості реальних угод по нерухомості, до зменшення доходів до бюджету. І найголовніше – здорожчання вартості житла. Більшість українців уже не можуть собі дозволити купити житло. На тюрімках, де тюрімки? Хороший район, але далеко від центру. На Теремках метр в однушці коштує 2200 доларів у будинку, який здається в 24-му році. Будинку немає, фундаменту немає, а вже весь будинок проданий.
Якщо зараз ввести нові податки, що це означає? Що людям скажуть, або доплачуйте до вартості квартири, або багато будівельних компаній збанкрутує. Тому що вони не зможуть, вони продали житло, якого немає, вони потратили ці гроші на будівельні матеріали, але через підвищення податків вони пролітають, як фанера над Парижем. Тому якщо, не дай Бог, в Україні появляться нові еліти-центри, чи рукотворно створені аркади, відповідальні за це лежать повністю на нинішньому парламенту, на нинішньому уряді, на нинішній владі, які своєю ідіотською податковою політикою виганяють інвесторів і провокують зростання цін. Давайте продовжимо економічну тематику. Голову Національного банку України Кирило Шевченка можуть відправити у відставку. Про це журналістам видання Financial Times повідомили два джерела, близьких до президента Зеленського. Також з НБУ йде директор департаменту виїзних перевірок Денис Новіков. Вчора був його, власне, останній день на роботі. Він працював в Нацбанку з 96-го року. До цього про звільнення з посади заявили очільники департаменту фінансової стабільності та департаменту ліцензування. До речі, слід за своїм керівником. Весь департамент ліцензування повним складом подав керівництво Нацбанку заяви про звільнення. В них йшлося про те, що департамент не може працювати через централізацію ухвалення рішень в одних руках. Відзначимо, що саме збереження незалежності Нацбанку є однією з умов задля утримання Україною чергового траншу МВФ, який очікували, власне, восени. Я так розумію, що вже не сильно очікують. Транш МВФ, а вони очікують оці дармові 2,7 мільярда гривень, які отримують ці країни в рамках пандемії, і, мовляв, думають, що пропетляють. Насправді вони самі себе надурять і нарвуться на той болт, який для когось підставляє, самі на нього й попадуть. Тому що це відсутні взагалі інвестиції. А немає інвестицій, немає економічного розвитку. Тепер щодо Національного банку. Я думаю, що оці всі розмови про відставку голови Нацбанку, да, вони мають місце бути з однієї причини. Тому що на Кирила Шевченка давлять, щоб він включив станок і друкував гроші, пусті гроші, щоб задовольняти вимоги влади, соціальні там підвищення, пенсії, зарплати, все інше. Люди тільки повинні розуміти, що коли включається станок, і їм добавлять 100 гривень до Дня Незалежності, то ціни в магазинах виростуть на 500 гривень. Тому я закликаю голову Нацбанку стояти як спартанці, як спартанець, не включати емісійний станок, щоб не було інфляції, щоб тримати курс гривні, золотовалютні резерви, щоб не вимивали на усякі політичні забаганки. І дуже важливо, щоб влада не керувала ручному управлінню Національним банком. Тому що вони під чергові вибори будуть включати станок, а розплачуватиметься це кожен українець зростанням тарифів, зростанням цін, обезціненням зарплат і так невеликих, обезціненням пенсій, які і так копійчані. Тому всі ці інсинуації навколо голови Нацбанку, я думаю, виключно з однієї причини, що від них вимагають включити друкарський станок. Як тільки буде включений друкарський станок і почнуть друкувати пусті гроші, це буде катастрофа для кожної української сім'ї. Тому команда Національного банку повинна стояти, відбивати політичні атаки і виконувати те, що вони зобов'язані робити відповідно до Конституції. Дотримання курсу гривні, і ми ще наша команда радикальної партії вимагала на Національний банк покласти ще один обов'язок. Це сприяння кредитною політикою економічному зростанню. Тому що нам важливо не тільки курс гривні, хоча це безумовно пріоритет. Нам важливо, щоб Національний банк влив дешеві кредитні ресурси в економіку. Щоб фермери, робітники, бізнес, малий, середній, великий, щоб люди могли получати доступні кредити, будувати, купувати, розвиватися, модернізуватися, інвестувати. І тоді це буде розвиток країни. Дорогі, недоступні кредити – це економічна стагнація, це економічна залежність. І потім стоїмо з подачкою, ждемо, дасть МВФ кредит чи не дасть. От ви говорили на початку за міністра фінансів, який спочатку зробив заяву, що до 7700 гривень піднімуть зарплату наступного року. Потім отримав окрик. І вже сказали, ні, ви неправильно поняли, не з наступного року буде підвищення зарплати, а через 2 роки. Чому? Тому що проєкт бюджету на наступний рік пишеться в Києві, але узгоджується не в Києві.
і головні параметри – дефіцит бюджету, запозичення, розмір мінімальної зарплати, розмір пенсії, розмір капітальних вкладень – все це вирішується, на превеликий жаль, не в Києві. От я хочу, щоб головний фінансовий документ країни, так само, як і Конституція, писалися українцями, українським народом, а не по закордонах. То Конституцію нам десь погоджують за кордоном, то бюджет погоджують, то прийняв парламент, іноземні експерти повинні формувати судову систему. У папуасів так не роблять, як в Україні. Я вважаю, що це дуже неправильна політика. Дивіться, про папуасів не будемо рухати, візьмемо якісь інші країни. Дивіться, але якщо ви, умовно кажучи, там іноземний експерт, та, і ви дивитеся на Україну, то ви бачите цікаву історію. В 90-х Україна, економіка України впала більше, ніж економіка будь-якої іншої тої Совєтської Республіки. Yeah. Вона впала майже на 60%. Це був абсолютний рекорд. Він тримався, здається, до 2019 року. Потім Мадуро зі спадком прекрасного Чавеса побили цей рекорд, тобто вони впали на 60 з чимось відсотків. Але, знову ж таки, там вони впали після зростання. Чавес вже спочатку роздув економіку, а потім вже сказка закінчилася. Легко роздувати економіку на дармовій нафті. Власне, так. Але просто так, теж можна зрозуміти, ну, умовно кажучи, і певну недовіру до української економіки в цьому випадку. Ну, тобто ми справді дуже сильно падали тоді, і зараз потрібні якісь речі, які би економіку зробили би здоровою. А при чому тут іноземні експерти до того, що падала українська економіка? Вони що, винуваті в цьому? Ні. У цьому винуваті всі українські влади, які були. Неправильна економічна політика, олігархічна система влади, корупція масштабна, продаж сировини. Жили ж одним днем, продали сьогодні зерно. Подивіться, на що вони розраховують? Ви ж подивіться цикли, да? Національний банк, уряд розказує, в нас все буде добре, тому що ми зерно продамо, наповнимо золотовалютні резерви, ми продамо там гірничо-металургійну продукцію. Тобто вони не кажуть, що ми продамо, ми завоюємо нові ринки, ми продамо нових 100 літаків Антонов, наприклад, в Іран чи в якусь іншу країну, з якої знімуть санкції. Вони не кажуть про те, що ми продамо харківські трактори, чи що продамо там рівненський льон, чи ще щось продукцію. А вони кажуть, ми зерно продамо, ми продамо сировину і переживемо зиму. Я хочу, щоб ми не жили одну зиму, щоб ми будували політику хоча б на 10-20 років уперед. От тоді це буде правильна політика. А в нас все будують на сировинній структурі. Ми самі винуваті в тому, що ми впали. Тому треба самим і вставати. Самим міняти економічну політику, робити її іншою, навчитися ходити без костилів іноземної допомоги, злізти з голки наркоманської залежності і жити по средствах. Подьошки, протягувай ножки. Є 100 гривень, потратили 100 гривень. Заробили 200 гривень, потратили 200 гривень. А в нас є 100 гривень, ми на останні 100 гривень приходимо в ресторан, гуляємо, кутимо, тому що хочемо дівчатам сподобатися, яких із собою привели десяток у ресторан. Потім, коли прохмелилися, нема ні 100 гривень, ні трусів, ні носків, нічого немає. Тебе голим з ресторану викинули, і ти ще должен. Отак і держава. І потім ми на когось киваємо, хтось винуватий, що з вас труси зняли і гроші забрали. Надо було пить менше, коли тебе роздівали. Ну так, звичайно. Але, знаєте, тут, до речі, це цікава історія, як ми, підбиваючи підсумки от 30 років незалежності, як так сталося, що Україна, яка була от лідером з промисловості та в Союзі, сьогодні перетворилася на, по суті, суто аграрну країну. Ми зробили такий зворотній шлях від того, що зробила, наприклад, Південна Корея, Японія, ну, які теж були аграрними. От ми просто взяли і всі пішли, умовно кажучи, ну не в село ж навіть пішли. Це ж не те, всі пішли в міста, але заробляє тепер... Заробляють селяни заробляють, не фермери. Абсолютно правильно. Заробляють за рахунок селян, за рахунок села і за рахунок фермерів. Минулого року 60 мільйонів тонн зернових зібрали, майже 50 мільйонів вивезли за кордон. Село багатше ж не стало, тому граблять селян. І оцей продаж землі – це такий же пограбунок. І коли ви питаєте, як ми за 30 років до цього дійшли, це треба спитати не в мене, це треба спитати в кожного, хто голосував.
За тих, за інших, за третіх, за двадцятих. Коли голосують за красиву картинку, а потім за красивою картинкою чорти з рогами, які проводять зовсім іншу політику обезземелення, бідності, жебрацтва і залежності. А радикальна партія пропонує іншу політику. Але раз ви сказали за підсумок 30 років незалежності, з одної сторони, да, оце економічне, це повна катастрофа. Але я скажу, що є один величезний плюс. Оцей чудовий канал «Прямий» і ця студія, де ми стоїмо. Я вам скажу чому. Я вважаю, що головне надбання за 30 років нашої незалежності – це свобода слова. Оце те, за що ми повинні триматися зубами, руками, ногами і всім на світі. В більшості країн пострадянського простору цього немає. Ні в Росії, ні в Білорусі, ні в інших країнах. Після нашого ефіру в інших країнах, по-перше, не було б такого ефіру. А якби він випадково вийшов, уже б у тюрму посадили на виході із студії. Тому за свободу слова треба боротися, треба її цінити. Бо без свободи слова, без демократії не буде нічого. Ні економіки, ні багатства, ні достойного розвитку. Ну, з тим важко, звичайно, не погодитися. Давайте до наступної теми. Верховна Рада закінчила роботу п'ятої сесії та пішла на канікули до 7 вересня. Депутати ухвалили понад 100 законопроєктів, зокрема дали старт судовій реформі та підтримали велику приватизацію. Серед найпомітніших кроків парламенту стало ухвалення законопроєкту про олігархів в першому читанні, голосування за відставку міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та призначення його наступника «Слуги» Дениса Монастирського. Ось такий, можливо, ми щось пропустили з цього важливого. А ще зібрали позачергове засідання для того, щоб на 3 роки звільнити від сплати податків азартний бізнес. Я теж вважаю, що це дуже знакове голосування. Тому що вони не зібрали позачергове засідання, щоб вернути кошти онкохворим, яких забрали. Вони не зібрали позачергове засідання, щоб розділити гроші від боротьби з контрабандою. Згадайте, 2 квітня РНБО ввів санкції проти контрабандистів. Нам розказували, що вони подолали контрабанду, що обсяг контрабанди 200 мільярдів гривень на місяць. Де 200 мільярдів, як Висоцький співав? Де деньги, зін? Чого ви ці 200 мільярдів не прийшли до парламенту, уряд, зібрали позачергове засідання, по справедливості розділили гроші, пенсіонерам обіцяли з 1 липня підняти пенсії, тепер перенесли підвищення пенсії з 1 грудня, тому що кажуть, що грошей немає, не підняли зарплати медикам, як обіцяли, у багатьох областях не платять ті гроші, які обіцяли за боротьбу з коронавірусом, не підняли зарплати військовим, останні 2 роки не піднімають. 7 місяців не виконується оборонне замовлення. Фактично йде саботаж і розвал системи оборони країни. Зате вони збирають засідання парламенту, щоб на 3 роки звільнити від сплати податків азартний бізнес. Я вважаю, що це антилогічні, антилюдські рішення, які показують суть цих продажних слуг. Вони приходили всі в шортиках і в піонерських галстуках, витягли цих бомжів з каналізації, обтрусили, сунули зеленого білета в зуби, іди, кнопкодав, так як тобі скажуть. За рік докнопкодавилися, 150 депутатів купили квартири, 200 депутатів обзавелися будинками, майже кожен купив нові машини і кожен отримує щомісяця по 20-30 тисяч доларів. Як може цей парламент взагалі далі існувати, коли вони обслуговують інтереси олігархів, коли вони голосують за підвищення податків для українців, і коли вони беруть хабарі, і про це знають у кожній підворотні, про це знають у кожному іноземному посольстві, про це знають кожна українська сім'я. Цей парламент повинен бути розрушений, як Карфаген, піти на перевибори, а вони навпаки хімічать. Я вам розкрию таємницю. Вони хочуть отримати, чого вони зараз за Конституційний суд борються? Вони хочуть отримати контроль за Конституційним судом. І одне із перших рішень, яке вони планують протягнути, щоб Конституційний суд дав роз'яснення, що вибори мають бути у жовтні 24-го року. Скажу, для чого це треба. По Конституції вибори остання неділя жовтня,
п'ятого року повноважень Верховної Ради. Дуже легко порахувати. Любий вам математик у школі, вчитель математики розкаже. Якщо вибори були в липні 19-го, Верховна Рада набула повноважень з моменту присяги у серпні 2019 року, то жовтень п'ятого року повноважень Верховної Ради – це жовтень 2023 року. Але чому їм не підходить 23-й рік? Чому вони хочуть на рік продовжити свої повноваження? Ну, з одної сторони, попробуйте там знайти, хто добровільно на рік раніше піде. А з другої сторони, вся загвоздка в президентських виборах. По Конституції парламентські вибори в жовтні 23-го, президентські вибори в березні 24-го. Вони хочуть воза поставити попереду кобили. Спочатку у березні 24-го провести президентські вибори, а потім з наскока знову захопити Верховну Раду у жовтні 24-го року. Це узурпація влади. Ці кровопійці хочуть на рік украсти в народу право обрати собі новий парламент. Тому вони не просто не повинні сидіти на рік більше, вони достроково повинні піти на вибори у результаті тієї антисоціальної, корупційної політики, яку вони зараз проводять. Це програма «Ексклюзив». Мене звуть Андрій Сайчук, наш сьогоднішній гість – це Олег Ляшко. І наступна наша тема про суддю Миколу Чауса. Виявляється, він може знайтися на українському кордоні, знайтися в лапках вже цього тижня. Про це повідомляє видання «Главком». Журналісти посилаються на джерела у правоохоронних органах. І згідно з їх інформацією, відповідне завдання – затримати Чауса на кордоні – силовикам нібито дав сам президент Зеленський. Серед варіантів – кордони з Молдовою, Росією і самопроголошеним Придністров'ям. Про такі плани Офісу президента повідомив також і журналіст Юрій Бутусов. За його даними, Чаус нині перебуває під контролем розвідників Міністерства оборони. Разом з тим, Молдові від української сторони досі чекають на відповіді щодо викрадення екс-судді. Про це днями в інтерв'ю заявила президентка країни Майя Санду. З Україною так, було неприємно те, що сталося з цим суддею, і ми чекаємо. Крапка не поставлена, бо наші МВС і прокуратура ще працюють. Будемо обговорювати це питання з Україною. Ну, фактично з цієї цитати ми бачимо, що пані Санду вважає, що все-таки це українські спецслужби викрали суддю Чауса на території Молдови. Ми вже казали, що це жахливий насправді інцидент, дуже недружній крок. І головне, що була справді дуже така пікантна, скажімо так, ситуація, що потім робити після того, як вони засвітилися насправді. Та? І, власне, я чув таку версію, що його рано чи пізно засвітять, що він ніби живий-здоровий, а потім десь підкинуть. Поки що все йде саме за цим сценарієм, і про це тепер пише Юрій Бутусов. На вашу думку, для чого взагалі все це відбувало? Чому на такий, ну, на такий ризик дипломатичний пішла українська сторона, і для чого це потрібно президенту Зеленському? По-перше, все це відбувалося, тому що в тих, хто при владі, нема мозгів. Якби вони хоч трохи подумали, вони ніколи б не робили цього. Тому що ті, хто віддавав команди, ті, хто викрадав Чауса на території іноземної держави, вони вчинили злочин. Це злочин, це нічим не краще, ніж робить Росія. Росія так викрадає, труїть, убиває своїх громадян по закордонах чи у своїй країні. От ми розказуємо, що ми не Росія, тільки українська влада робить те саме, що робить російська влада. Тому це був злочин, за який обов'язково буде відповідальність. Чому Чауса стільки немає? Його з квітня викрали, вже 4 місяці, його немає. Де його тримають? Якщо ви його викрали, більше того, який смисл був викрадати напередодні рішення молдовських правоохоронців про екстрадицію Чауса в Україну? Тобто жодного логічного змісту для цього не було, крім політичних мотивів і дурості. Коли вони думають, що вони при владі, їм море по коліна, вони що хочуть, то й роблять, і за це не відповідають. Потім, коли вони викрали, коли це отримало величезний резонанс, коли розумні люди їм підказали, що ви вчинили злочин, вони його кілька місяців тримали, не знали, що робити. Чи грохнути, чи на кордоні викинути, чи голову відрізати, щоб ніхто не встановив, хто він такий. На жаль, в історії України такі випадки бували, коли вбивали людей і відрізали голови. А зараз, очевидно, вирішили все-таки, що вбивство – це сидітиму довше, ніж за викрадення, і, можливо, справді десь його викинуть. Насправді все це настільки принизливо. Це дискредитує Україну, це дискредитує
правоохоронну систему. Це зриває антикорупційні розслідування проти Чауса, тому що цей подонок повинен сидіти в тюрмі. Але через те, що порушені його права, він може уникнути кримінальної відповідальності. І головне, що він заради свободи готовий на кого завгодно, що завгодно розказувати. Може, його ці 4 місяці зомбували, заучував тексти, на кого покази давати, що давати і так далі. Тобто українська влада продемонструвала найгірші зразки ставлення до права, до кримінального кодексу, до прав людини. Я абсолютно впевнений, що коли поміняється влада, оцей епізод буде один із у першій десятці, які будуть розслідувані новою владою, і всі, хто віддавав команди на викрадення, будуть сидіти в тюрмі. От бачите, пане Олово, ви сказали про те, що як от дати іноземним експертам вибирати нових українських суддів? А я вам запитаю зустрічне запитання. А як дати українським суддям обирати собі власне людей, які будуть вирішувати, чи вони добрі судді, чи погані? Я маю на увазі ВКСУ, Вищу кваліфікаційну комісію суддів і Вищу раду правосуддя. Ну, тобто, якщо там є такі судді Чауси, перше. І друге, якщо влада демонструє ось таке, в принципі, просто наплювання на закон, на будь-яке право, в тому числі право людини. Бо Чаус, який би він не був там, злочинець, не знаю, може там якийсь нехороша людина, нехай так. Але ніхто не може позбавити його прав громадянина України. Він український громадянин. Абсолютно правильно. Але я так само скажу, що ніхто не може, крім українців, обирати собі владу. Ніякі міжнародні експерти не оберуть українцям владу. Це просто українцям треба думати, кого обирати. І більше того, ті, кого обирають, щоб була жорстока, драконівська, абсолютно драконівська відповідальність. Чому вони це роблять? Тому що вони думають, що коли вони при владі, вони безнаказані. Тому що вони прийняли закон про процедуру імпічмента президента, який не діє. Він абсолютно заблокований. Якби президент, чи депутат, чи суддя, чи міністр знали, що коли вони вчиняють злочин, незалежна правоохоронна система притягне їх до відповідальності незалежно від посади, як в Америці. Он голову інаугураційного комітету Трампа пов'язали, посадили за роботу на іноземний уряд. Мільярдера, між іншим. І ніхто не дивиться, ти мільярдер чи не мільярдер, яке ти маєш відношення до тієї чи до іншої партії. От коли в Україні буде діяти незалежна, компетентна правоохоронна система, судова система. Як зробити, щоб вони були незалежними? Вони повинні, в першу чергу, реально бути незалежними, а не так, як зараз. Верховний суд приймає рішення, скасовує указ президента по Тупицькому. Що робить ДБР? Порушує кримінальну справу проти суддів. А що ви хочете цим сказати? Що всі рішення, які проти вас, це неправильні, а всі рішення, які за вас, це правильні? Де українець, в якому суді може знайти справедливість, коли президент, чи депутат, чи міністр порушує його права, коли суддя знатиме, що коли винесе рішення на користь українця, його посадять в тюрму. Тому повинна бути драконівська відповідальність, але водночас і незалежність. Ні президент, ні парламент не можуть керувати суддями. Но і суддя, якщо подонок, якщо бере хабарі, якщо приймає заповнені рішення, він не повинен по 5 років уникати відповідальності. Як он сьогодні, Вища рада правосуддя звільнила суддю за п'янку за кермом, а подія взагалі відбулася 4 роки тому. Через 4 дні має бути звільнений. 2 депутатів із «Слуги народу» затримали під наркотою за рулем. Одного в Києві, одного у Львові. Я питаю, чому ці депутати досі не склали мандат? Чому вони досі не позбавлені прав? Чому вони досі не засуджені? Скільки часу пройде? 5 років, 10 років, щоб щодо них, поки влада поміняється, щоб вони нарешті відповіли. Так от, коли суспільство і кожен буде бачити, затримали депутата під наркотою, байдуже, ти від партії влади чи від опозиції, в тюрму на 5 років. А вони що хочуть зробити? Вони хочуть легалізувати для себе наркоту, щоб їздити під наркотою і за це не відповідати. А потім ми питаємо, чому ми так живемо. Тому що вони під наркотою, закон не приймають у гашені, тому що вони їздять за рулем у гашені, тому що вони по життю у гашені. А нам треба тверезу, адекватну, компетентну, розумну
розумну і патріотичну владу. Ну, нам для цього треба спочатку тверезий, компетентний і розумний виборець, який таку владу собі обере. Інакше, як він розбереться, що ця влада компетентна і розумна? Я абсолютно впевнений, що український народ найкращий. Але навіть найкращий народ має право на помилку. І, на жаль, ця помилка була зроблена в 19-му році. Кожен має право на помилку. І кожен має право виправити свою помилку. Я впевнений, що українці її виправлять. Чи ця помилка тоді не занадто затягнулася? Ми вже маємо третій рік поспіль, але «Слуги народу» мають найвищий рейтинг. Найвищий рейтинг – все це вилами по воді писано. Прийдемо до виборів, побачимо, який рейтинг. Янукович перед Майданом теж 30% мав. Потім біг далі, ніж бачили. П'ятки сверкали так, що бігемот цей ростовський нагрузив собі накрадені мільярди і біг так, що земля дрожала. Тому давайте дивитися не на рейтинги. Ото ж і проблема, що вони дивляться, ті, хто при владі, на соціологію і на рейтинги, а не на конституцію і на закон. Хочемо жити в нормальній країні. В першу чергу влада повинна дотримуватися конституції і закону. А вони сьогодні брутально топчуться по людях, по конституції, по закону, і внаслідок цього страждає вся країна. Ну, на вашу думку, теперішня влада – це популісти? Теперішня влада – це ідіоти, некомпетентні. Популіст – це не так погано. Я вам скажу, у 17-му році мене називали популістом, коли команда радикальної партії добивалася, щоб прийняли програму «Доступні ліки». Припускали, що ви будете наступним президентом, бо на це був ніби запит. Це ще попереду. Як господі українці вирішать, так і буде. Як вважаєте, чому Зеленський фактично забрав ваші голоси в 19-му році? Всяке буває. Сьогодні він мене забрав, завтра я в нього заберу. Це як айкідо, життя. Зрозуміло. Так, в нас лишається буквально 2 хвилинки. Я думаю, чи ми встигнемо ще якусь тему зачепити. Давайте поговоримо 2 хвилини, але надзвичайно важливо про «Північний потік 2». Ось сьогодні так, я побачив повідомлення, що американське видання «Політіко» з посиланням на посадовців адміністрації президента Байдена, мовляв, рекомендують Україні мовчати для того, щоб не зірвати угоду по «Північному потоку» між Берліном. Офіційно спростовується. Спростовується, але тим не менше. Щоб не зірвати угоду між Берліном і Вашингтоном по «Північному потоку-2». Я вам скажу, а чому ми повинні мовчати, коли продають наші інтереси? Коли за спиною України вирішують долю України. Я хочу нагадати історію, коли Радянський Союз домовився з Німеччиною, першими постраждали поляки, українці і інші нації. Тому всі ці змови приводять до одного, що страждає вся Європа. І сьогодні, коли ще є невеликий шанс зупинити цю змову, я звертаюся і до політичних кіл і Німеччини, і до Сполучених Штатів зробити висновки з уроків історії. Будь-які змови ведуть до поразок. Ми фактично, вони сьогодні домовляються, нам кажуть, ми вам дамо відступне, 10 років контракт з Росією на газ, 50 мільйонів доларів на енергоефективність. Уявляєте, 50 мільйонів доларів – це відкупне за те, щоб ми мовчали по «Північному потоку». Але при цьому на десятки років вперед поставлять Європу в залежність від російських диктаторів. Нам уже так за Будапештський меморандум, за ядерну зброю давали 100 мільйонів доларів подачки на роззброєння. Тому я закликаю українську владу не мовчати, а максимально гучно звертатись до партнерів і в Берліні, і в Вашингтоні, відмовитися від змови, тому що вони між принципами зараз обирають гроші. А нам хочуть дати подачки, щоб ми мовчали. Я не буду мовчати. Нехай мовчать всі. А ми мовчати не будемо. Тому що це змова за спиною України, за рахунок інтересів України і за рахунок майбутнього України і всієї Європи. Я в останні секунди скажу тоді, що також на правах ведучого тоді скажу цю річ. 24 липня, лишилося кілька днів. Це та дата, коли в українській столиці вперше, це був 90-й рік, підняли він за мирів український прапор. Це найкраща дата для того, щоб святкувати День прапору. 23
серпня, яке ми святкуємо, це чисто волюнтаристське рішення було Кучми. Воно ні до чого не прив'язано, тому що навіть в парламент занесли 24-го вечора, як ні, ми знаємо. Ні, це було рішення не 24-го. Кучми. Це було рішення не Кучми. 24 липня 1990 року перший український прапор був піднятий біля Київської міської ради. Ні, ні, я тоді це, працював кореспондентом газети. Я і про то й говорю. Я тоді працював кореспондентом газети «Молода гвардія» і висвітлював цю історичну подію. І от я, власне, закликаю, щоб українці пам'ятали про те, що за них і раніше вирішували їхню долю. І це сталося якраз 23 серпня 1939 року, коли був підписаний сумнозвісний пакт Молотова-Ріббентропа, який ціла Європа відзначає як саме день жертв сталінізму і тоталітарних режимів, і гітлеризму. І ми замість того, щоб це відзначати, бо Україна більше всіх постраждала від цього, найбільше, ми святкуємо День прапора, хоча ми не маємо ніякої історичної прив'язки на цей день. Просто цей теж хотів скористатися нагодою. Дякую.